Нарешті на нашому каналі огляд нового смарт-годинника від Mobvoitik Watch Pro 5. Може, це й занадто голосно сказано, але ця новинка вщент перемагає за багатьма показниками смарт-годинників від топових брендових конкурентів. При цьому тут є й доступність, і універсальність, і крута автономність. Все зовсім скоро розповім, але все своєю чергою. Годинник у мене вже приблизно 2 тижні, і я старався зрозуміти та дізнатися про нього все, і було досить таки непросто, бо не вся інформація є у відкритому доступі навіть у виробника. Огляд буде корисний, інформації буде багато, і, як завжди, не стану мовчати і про недоліки теж. Ну а всім тим, хто не має бажання чекати та хоче якомога скоріше стати власником ось такого смарт-годинника, я пропоную перейти за посиланням знову ж таки у описі до цього відео та дізнатися про його наявність та вартість прямо зараз. Огляд, як ви розумієте, у мене не простий, а порівняльний, тому тут так само часто будуть з'являтися TicWatch Pro 3 Ultra. Зовнішній вигляд нового годинника змінився, а підхід залишився тим самим. У TicWatch Pro 5 основна частина корпусу зі скловолокна та високоміцного нейлону. Ну і так само тут задіяний міцний алюміній 7000-ї серії. Безель, звичайно ж, металевий. Він надає годиннику стильного вигляду. Годинник начебто схожий на класичний і начебто може зійти за спортивний водночас. Дизайн новинки класний, я вважаю, що всі зміни пішли їй на користь. Особливо круто тут вписався новий орган керування – поворотна голівка. У попередній моделі це були просто 2 кнопки і сенсорний екран, а от тут, крім кнопки та сенсора, можна просто крутити і переміщатися у меню, по віджитах і по екранах тренувань. Коротше, штука нереально універсальна. Такою голівкою приємніше користуватися, тому що тут при прокручуванні є зворотній зв'язок через вібрацію. Вібрація у годинника дуже чітка. І без деренчання, як було у старої моделі. Коротко про керування годинником. Подвійне натискання на верхню – це безконтактна NFC-оплата через Google Pay. Одне натискання – це список недавніх програм. Одне натискання на поворотну голівку – це меню з додатками, а подвійне натискання на неї відкриває останню програму. Якщо потримати верхню кнопку, побачимо меню вимкнення або перезавантаження. Не обійшлося, як на мене, і без недоліків. Наприклад, у Pro 3 Ultra можна було переназначити ось цю нижню кнопку за своїм бажанням. І у новинки, на жаль, такої можливості немає. Тут є ось ця верхня кнопка, її можна було переназначити на щось таке більш зручне особисто для мене, але це неможливо, шкода. Тепер про екран. Ну, по-перше, у годинника 2 екрани. Розумію, звучить дивно, де ж тут можуть бути 2 екрани? Але екран насправді тут – це ніби листковий пиріг. Саме компанія Mobvoi виробляє вже кілька поколінь смарт-годинників із ось такою фірмовою особливістю. Це дуже крута фішка з 2 дисплеями відразу. Трохи пізніше зроблю акцент на тому, чому це круто. Верхній шар пирога дисплея – такий екран з ультранизьким споживанням енергії. Коли він вимкнений, його просто не видно. Під ним знаходиться основний яскравий та барвистий AMOLED-дисплей. Цей AMOLED-дисплей також можна використовувати як Always On для постійного відображення інформації. До речі, весь наш екран-пиріг, так би мовити, захищає захисне скло Gorilla Glass, а також в нашого екрану є автоматичне налаштування яскравості. За розміром дисплеї здаються однаковими, але якщо їх увімкнути, помітно, що у п'ятірки екран трохи більше, це раз, а по-друге, він і крутіший за якістю і за роздільною здатністю чіткіший. Також хочу зробити окремий акцент на тому, що новинка має частоту оновлення дисплея у 60 Гц, і порівняно з попередньою моделлю це дуже помітно. Я розумію, що це може бути непомітно на зйомці, адже моя камера знімає максимально з частотою у 30 кадрів, але наочно це дуже сильно видно, що попередня модель має більш таку уривчасту анімацію, хоча начебто до того, як я порівняв, у мене не було до неї питань, але тепер, коли поряд нова модель, і я чітко бачу, що набагато плавніше зображення має саме новий годинник TicWatch Pro 5. Про дисплей новинки все ж таки ще потрібно багато чого сказати, бо є що сказати. Навіть у Pro 3 Ultra можна було змінювати кольори підсвічування верхнього дисплея. Палітра кольорів досить велика. Новинці ж надали не тільки кольори підсвічування дисплею, але ще й новий спосіб використовувати ці кольори під час тренування. Зовсім скоро я про це розповім. На верхньому дисплеї у новинки можна дивитися не лише час, а й одразу кілька показників. Навіть не активуючи основний кольоровий дисплей. Просто крутимо голівку і по черзі перемикається пульс. Чекаємо, і годинник його вимірює. Показник витрачених калорій, їх видно просто відразу. Рівень кисню в крові теж потрібно трохи почекати. І навіть компас. Він ось так показує напрямок у градусах.
Гаразд, дисплей поки що залишимо у спокої, до розповіді про тренування, а поки перевернемо годинник. З іншого боку, відмінності дуже помітні. Тут нові датчики пульсу, рівня кисню. Сіре коло впадає у вічі також. Це датчик температури поверхні шкіри. З ним в мене все було дуже цікаво і трішечки навіть загадково. Бо якщо ти хочеш, наприклад, подивитися свій пульс або подивитися сатурацію крові киснем, то ти просто заходиш в меню, обираєш потрібну функцію чи кликаєш і отримуєш результат у вигляді певного значення. А от з температурою так не вийде. Ти заходиш у меню, дивишся, і там нема ніде такої функції виміряти температуру поверхні шкіри. Але ж датчик тут є. То що ж тут відбувається? Що ж таке? Все просто. Датчик міряє зміну температури лише вночі під час сну. А для старту його роботи потрібне триденне калібрування, точніше тринічне. Тобто після активації вимірювання температури увісні у додатку Tixon 3 ночі потрібно спати з годинником на руці, поки йде калібрування датчика під вас. Ну а вже після і на годиннику в статистиці сну, і в додатку годинника ви будете бачити графік з відхиленням показників температури. Ось така зовсім неочевидна історія. А ось контакти для зарядки старого і нового годинника абсолютно однакові. Так, ці годинники можна заряджати одним кабелем, але різниця, звичайно, є. У новинки швидка зарядка з'явилася, і тепер не потрібно кілька годин чекати повної зарядки, як у трійки. Просто достатньо поставити 5 на 30 хвилин і отримати 65% заряду. Можна після цього спокійно ще пару днів повноцінно користуватися своїм смарт годинником. Повторю, всього 30 хвилин. Невеличке уточнення. Корпус нового годинника захищений по військовому стандарту від пилу та води та різного роду впливів. А ось ця буква H вказує на більш високий ступінь захищеності. У попередньої моделі, наприклад, був менший ступінь захисту корпусу. А покращений ступінь захисту ніколи не завадить. Це я згадую щоразу, чіпляючись за щось знову і знову годинником. У годинника є і мікрофони, і динаміки. З них можна приймати дзвінок і дзвонити, є додаток контакти. Можна використовувати годинник як диктофон. Так-так, з таким пристроєм можна спокійно йти у Джеймзи Бонди, адже завжди на руці є справжній диктофон із ось таким саме звуком, як ви зараз чуєте. Ремінець у нового годинника змінився, став ширшим. Це 24 мм. У старих був 22 мм. І ще він став помітно легшим. Для мене це дуже важливо, бо я майже ніколи не знімаю годинник, я з ним сплю. І зайві 8 грамів у старої моделі я дуже сильно відчуваю. Старий годинник досить часто хочеться зняти та відпочити від нього. А ось із новинкою я можу спокійно дуже довго ходити, не знімаючи, і все окей. Кріплення ремінця, до речі, стандартні годиннику. Швидкознімні, тому, напевно, їх легко поміняти. Новий годинник отримав просто суперкруте і, головне, дуже нове залізо. Тут встановлено новітній процесор Qualcomm Snapdragon W5+ Gen 1. Тут 2 ГБ оперативної пам'яті і 32 ГБ вбудованої пам'яті. Можна сміливо качати програми, зберігати просто на годинник музику або аудіокниги, щоб потім слухати їх на тренуваннях. Крім того, для роботи з другим дисплеєм у годинник є додатковий співпроцесор, який потрібен, напевно, для того, щоб менше споживати енергії, коли основний процесор відпочиває. Це такий режим, він є у годинника і називається Essential Mode, ну чи основний режим. Найцікавіше, що якщо переключити годинник у такий режим, то він начебто стає простим фітнес-браслетом. Він рахує кроки, вимірює пульс, показує час, навіть сон може відстежувати, так принаймні було у старої версії. Але у TicWatch Pro 5 пішли далі, і тут можна навіть подивитися рівень кисню у крові і скористатися компасом. Для цього просто крутимо голівку і вибираємо функцію. Новий годинник працює на Wear OS 3.5 від Google, у старих поки що друга версія програмного забезпечення. І новинка отримала помітно інше меню. Тут також відрізняється шторка швидких налаштувань, повідомлення та відповіді на повідомлення виглядають трохи інакше. А ще тут є така прикольна функція, коли можна всі показники виміряти одним натисканням. Вона так і зветься One Tap Measurement. Просто спокійно сідаємо, так, щоб не дригатися туди-сюди. Натискаємо певну функцію. Чекаємо трішечки, все готове. Буквально всі показники, які може виміряти цей годинник, він вам покаже. Ось, до речі, нове в TicWatch Pro 5. Він відстежує здоров'я серця. Може повідомити, якщо є небезпечні ознаки. І зверніть увагу, тиск – це, по суті, показник стресу. Напевно, моральна напруга.
Годинник підключається за допомогою Bluetooth і Wi-Fi. Так само у нього є і NFC, і двосмуговий GPS. Як відбувається підключення до смартфону вперше, я показував у попередньому відео. Для годинника потрібні дві програми від Google і Mobvoi Health. А ось годинник Pro 3 Ultra підключається через інший додаток, який називається просто Mobvoi. У Mobvoi Health знаходиться вся статистика зі спортивної активності, сну або дрімання, вимірювання всіх показників годинника. І також сюди можна зберігати скріншоти. Зверніть увагу, вгорі додаток показує час відновлення після тренування. Такого не було у попередньої моделі. Це дуже зручно мати хоча б якийсь орієнтир по відновленню після важкого тренування. А ще мені подобається, що цей годинник вміє вимірювати такий показник, який зветься VO2 Max. Це такий показник витривалості, який важливо знати будь-якій людині, що хоч трішки піклується про стан свого здоров'я. І ось новий годинник тепер показує його не тільки для бігу, а ще й для велотренувань. І це таке от прикольне покращення. На годинник можна встановити різні програми. Наприклад, я використовую нотатки з нагадуваннями, музичні програми також доступні, наприклад, Spotify і YouTube Music. До годинника можна приконектити бездротові навушники, завантажити музику і спокійно йти на тренування. Мені особисто сподобалося, що новинці став доступний додаток для керування розумним будинком від Google. Раніше такого не було. Це реально зручно на годиннику керувати пристроями на відстані. Ну і про спорт, звичайно, варто теж поговорити, адже багато смарт-годинників не погано підходять для слідкування за спортивними активностями якимись своїми, але деякі смарт-годинники для цього підходять значно краще та підготовані до цього значно серйозніше. Ну ви зрозуміли, я натякаю на Mobvoi. По-перше, в додатку тік тренування більше 100 різних тренувань, які можна відстежувати за допомогою цього годинника. Для мене основні тренування – це велоспорт та біг, але там досить багато всього є. Наприклад, плавання у басейні та плавання на відкритій воді з'явилося, до речі, цього раніше не було у третьої моделі. І взагалі там є багато чого, наприклад, силові та інші, їх просто більше сотні цих тренувань. Так ось, для спорту цей годинник підходить дуже добре саме завдяки другому дисплею, адже він показує все, що вам треба, та при цьому розходує дуже мало енергії. Та ще й у TicWatch Pro 5 додали функцію відстежування пульсових зон за допомогою кольору підсвічування екрану. Наприклад, блакитне підсвічування – це розминка десь до 120 по пульсу, а ось кардіо – це коли пульс 130-150. Такий пульс показується помаранчевим підсвічуванням. Якщо навантаження буде ще вище, то це фіолетове підсвічування. У мене таке буває, коли біжу вгору. За допомогою голівки на годиннику під час тренування можна прокручувати будь-які показники тренування на екрані. Це відстань, пульс, темп, калорії, круги, підйом і компас. На інших тренуваннях показники можуть відрізнятися. Ну і взагалі тут завжди видно кількість кроків, пульс та час. І це, я нагадаю, без активації основного кольорового екрану. Ну а якщо потрібно більше, то на кольоровому екрані можна подивитися ще й трек вашої пробіжки. Хочеться зробити ще один такий досить важливий акцент. Адже заняття спортом – це не просто користь для здоров'я, але ще й спілкування в певному ком'юніті. І з цим у годинника TicWatch Pro 5 теж досить таки все непогано. Адже свої тренування можна синхронізувати з сервісом Strava. Наприклад, ось у мене в додатку підключена ця синхронізація. І ще хочеться зробити один акцент, те, що значно швидше відбувається синхронізація після самого тренування. Адже у годинника TicWatch Pro 3 Ultra у мене трішечки були з цим деякі питання. Синхронізація там, звісно, теж відбувалася, але іноді вона йшла з досить такими значними затримками. Іноді навіть по 10 хвилин або більше. А тут ось тільки я натискаю кнопку «Зупинити тренування» на годиннику, і буквально проходить кілька секунд, і я вже бачу те, що на смартфоні з'являється повідомлення про те, що ваше тренування вже синхронізовано з сервісом Strava. Так що тут все працює, є підтримка сторонніх сервісів, і якщо ви користуєтесь, можете також синхронізувати свої тренування з Google Fit. Також у нового годинника можна активувати більш точне відстеження маршруту за допомогою GPS. Якщо стандартне відстеження відбувається кожні 3 секунди, то тоді
годинник почне відстежувати кожну секунду і звіряти ваше положення зі спутниками на орбіті нашої планети. Звичайно, це трохи сильніше витрачатиме заряд, але я спробував, і втрата не настільки критична, щоб цим не користуватися. За приблизними розрахунками, в режимі високої точності годинник зможе максимально працювати близько 7 годин, а у звичайному режимі близько 10. Це не дуже точні лабораторні дані, але приблизно для орієнтира можна на них спиратися. Що означають ці дані? По суті, це означає те, що цей годинник можуть використовувати для спорту ті, хто не бігають ультрамарафони та не займаються триатлоном, бо там змагання можуть тривати більше зазначених мною показників часу. А для любителів на кшталт мене цей годинник підходить ідеально, адже мені його вистачає приблизно десь на 3 доби використання. Це все я кажу з тренуваннями щодня приблизно десь по годині та з повноцінним використанням усіх його функцій. Ну а автономність ось така нормальна у такого годинника завдяки великому акумулятору на 628 мАч. Це, мабуть, рекордний показник серед смарт-годинників на сьогодні. Якщо коротко, брати чи не брати такий смарт-годинник? Я думаю, відповідь на це питання краще, щоб ви давали собі самі. Але особисто для мене такий годинник цікавий одразу з декількох причин. По-перше, це справжній повноцінний смарт-годинник з додатками, з можливістю відповіді на повідомлення хоч текстом, хоч голосом, хоч смайликами. До речі, українська мова відповідей у будь-якому форматі теж підтримується. Це годинник з можливістю встановлення повноцінних додатків. Наприклад, хочеться мені встановити сюди словник. Я йду до плеймаркету і завантажую собі новий додаток. Не подобається мені watchface, я йду до плеймаркету і встановлюю такі, які мені подобаються, з функціями, які мені потрібні. Ще й налаштувати watchface можна хоч на годиннику, хоч на смартфоні. Можна дзвонити та приймати виклики. Годинник може бути хоч ліхтариком у темряві. І, до речі, в Pro 5 додали можливість користування червоним ліхтариком для того, щоб не турбувати ті, хто спить поруч з вами яскравим білим світлом. Вночі. Хочу музику, качаю та слухаю музику прямо на годиннику. Тут навіть барометр є. І тут є вправи для дихання, для того, щоб заспокоїтися. Це зараз дуже актуально. Я на цьому годиннику постійно також дивлюсь погоду, навіть не чіпаючи свій смартфон. Та є й невелике розчарування. Нова модель поки що не працює з Google Assistant, а я звик, що на старому годиннику він мені допомагав з усілякими дрібничками. Наприклад, поставити таймер або там дізнатися, коли завтра зійде сонце. В Києві. Тут він теж нібито має з'явитися, але поки що без уточнення термінів. Коротше, у таких годинників є дуже багато всього корисного в плані смарт і дуже багато всього потрібного в плані здоров'я та спорт. І якщо зі смарт-складовою більш-менш все зрозуміло, це годинник на Wear OS і такі годинники існують також у інших виробників, але зі спорт-складовою тут все набагато краще, ніж у багатьох годинників. Тут є дуже гарний пульсометр з досить таки коректними даними для багатьох бігунів, наприклад, це буде дуже важлива штука. Ну та й інших спортсменів, звичайно ж, не тільки бігунів. Тут є кольоровий індикатор пульсових зон, це взагалі крута фішка. Навіть маючи велике бажання, сюди можна прикрутити зовнішні бігові бездротові датчики. Ну тільки, звичайно, працюватимуть вони далеко не з кожним сервісом. Точно знаю, що з зовнішніми датчиками працює додаток від Google, це Fit, і також з зовнішніми датчиками, здається, працює додаток від Adidas для бігунів. Знаю також, що велосипедисти оцінять режим високої точності GPS, адже для них він значно більш важливий, ніж для бігунів чи для ходьби. Ось він мій висновок. Такий годинник, залишаючись справжнім смарт, а не обрубком від смарт-годинника, може ще бути непоганим спортпристроєм. І так, звичайно, цей годинник може не підійти ультрамарафонцям, і цей годинник точно не підійде власникам Apple, тому що поки що цей годинник працює тільки зі смартфонами на Android. Але в усьому іншому це крутий смарт-годинник. Не забувайте підписатися та лайкнути цей огляд, залишайте розгорнутий коментар, а також дивіться інші мої відео. Ну і про розіграш не забувайте.